Як правило, при отруєнні блідою поганкою хворий звертається в лікарню досить пізно, уже коли розвилися ознаки печінково-ниркової недостатності. Людина чувствує себе відносно спокійно, а коли вже пішли незворотні зміни в органах, тоді вони, звісно, попадають в лікарню, і ми вже надзвичайно важко з цим працюємо пацієнтом. Якщо з'їв мухомора червоного, то маєш клініку нейро-периферичної дії. Тобто хворий не буде ні проносити, ні блювати спочатку, а лише в нього з'являються галюцинації, поводиться себе неадекватно. Через деякий час, там, на протязі 2-3 годин, впадає в кому.